Голоси Русину Подкарпаття. Знав Михайла Воронича давно, ще з того часу, коли прийшов у Свалявську райдержадміністрацію, пізніше Свалявську райраду головою. Виокремлювався порядністю і чесністю, був одним з немногих урядників, котрі замічали простого челядника, пробували помочь йому. Іменно за урядуванням Михайла Івановича у районній раді національність русин була признана за окремішну. У районі фунгували 14 русинських класів, а сам Воронич помагав чим мог. Організував фінансування русинських школ у 2008-2009 учебному році. Проводилося фест русинських акцій і многі за участі голови районної ради. Таку активність Воронича може пояснити. Родився він і цілий живот прожив у Неліпіні, селі, в котрому при переписі 2001 року признали себе русинами 22% обивателів. Тій вулиці носять назву наших просвітителів Духновича, Митрика, Добоша. Михайло Іванович любить розказувати за великий і знамний курорт часу Австро-Мадярщини, вознамних неліпінців, Штреку і Монтаню, котрі були візитною карткою села в совєтський період. Слухайте голоси Русину Подкарпаття. Михайло Івановичу, слава Ісусу Христу. Слава Богу. Михайло Івановичу, знав вас давно, знав вас як голову райдержадміністрації, як голову районної ради. А знедавна вже знав, що займаєтеся дуже так плотно краєзнавством. Чому ви взялися за краєзнавство і з чим це було пов'язано? Почав я займатися десь приблизно з 2010 року, коли вирішив написати родинне дерево. Мої батьки, прадідо були всі русини. Хотілося знати трохи більше про русинство. Далі пішло, попалися книжки, які теж мене навели. Ваша книжка із Козарем. Багато знав, чого нові села. То писало дуже цікаво. І почав потроху вникати. Дивлюсь, дуже мало писали про Неліпінський купель, про нашу, всюди візитівка нашого села, є міст і є Монтання на ньому. То всюди казали, от Неліпіно, а за куплі чогось нічого не казали. Монтання – це Штрека і якраз... Це Штрека, вагончик такий, який перевозив людей із Ганьковиці, із Жденієва, у Свалявський лісохімкомбінат і лісокомбінат. Штреку строїли в кінці 40-х років. Мій нянько в тому участь приймав, як мені розказував, сверлами такими дирки сверлили, і там старші люди, які збирали ті, а то бруси були таких 50 на 50, міст складений. Проіснував практично до 80-х років, коли почали будувати цю нашу трасу, Ганьковицю через ту Олімпійську, і практично міст проіснував до того часу. Далі потихеньку почав все розрушати, поступово. Тепер вже його і сліду нема, хіба що бетонні. Ну і на фотографіях десь. На фотографіях і то рідко хто має. Ну, дякуючи тому, що то було досить таке популярне місце для наших сільських хлопців та дівчат. Часто фотографувалися, деякі фотографії збереглися, і в мене є такі фотографії. Ваші предки були з Неліпіна у Шитки. Це було, мабуть, не так? Дідико мій Неліпінський, його мама була з Брестова, а моя бабка була з Поляни, Бочко, її няню був певний час Беровом у Поляні. Но вона скоро осиротіла, прийшла сюди жити до своєї сестри. Батько теж тут родився, мама в Голубиному родилася. Но ви вже родили тут? Так, я тут у Неліпіні. І прожили сте фактично і живу і тут. Я тобі скажу, такий був випадок у мене, коли попав служити під Москву. Якщо б мене не пустили там через 9 місяців додому, я б просто втік. Так любив оце. Для мене було... Забанувалися так? Я дуже забанував. Ностальгія. Ну, а я служив в автобаті. А в автобаті практично нас відпуск нікого не пускали, бо машина має робити і заробляти гроші. Ремонтники, хто в ремонтній роді, там давали відпуск, а нам не давали. Ну я робив тоді ленінські кімнати, зробив. Зайняла перше місто, і мене нагородили відпуском. І каже, таки вони пустили, то втікли ви сте. Ну так.
не раз читаю, що одна з княгинь Ярослава Мудрого від Тоски з Норвегії померла. Вона так хотіла в Київ, що з Тоски померла. Я собі не міг уявити, як то. А тоді Так, її офіцери йшли, здавалися комуністам, а туди радянська Росія, але бабуся дому вернути. Маємо видатних людей, многих, той же самий Купрін. Вже валідом, ну або що, ну, його привезли лему Росію. Ну, це любий чоловік за свою малу отчужнену страшно банує, все добре. Він, знаєте, своє село дуже добре. За етнічним складом, хто жив у давнину у Неліпіні. Ну, перша згадка про село є 1430 року. Але то не значить, що люди до того часу не жили. Коли при будівництві Неліпінської купелі робилися земляні роботи, то знайшли гроші, датовані 49-м роком до нашої ери. Легоцький забрав ті гроші. В 49-му році був імператор Нерон. Я дивився спеціально у Вікіпедії. І він був на монетах набитий. Він був на монетах набитих, золоті монети. Тобто вони сюди якось попали. Це рахуючи при тому, що основна путь йшла строєна на Голубину, у Клин і на Гарецький перевал. Із Мукачева теж ще дії вийшла знову на Голубину. Неліпіно були як збоку, але гроші чогось тут вийшло. Тобто хтось тут десь жив, або спеціально там вибрав цю місцевість, щоб закопати, умовно говоря, тот клад. Переписи такої проводили і раніше. Шембург проводив такі урбанські переписи, де склад людей определив. Але на державному рівні в 1880 році, 1879 році був перепис державний, і там було зазначено, що у нас на території проживали біля 205 мадярів, 524 русини, 1 німець і 25 євреїв. Ну, мадярська община була велика досить. На той час досить велика. Є така підозра, що деякі євреї могли записатися мадярами. Було таке. Тому що коли в віросповіданні, вони там чітко вказували, що вони юдеї. Уже в 1941 році у нас мадяри лишилися майже ті самі, 209 чоловік, а русинів 1800 з чимось там чоловік. А жидів у нас було 666. І 1 німець цього був. У 2001 році нас коли переписували, кількість русинів збільшилася, а додавалися ще 2 мусульмани азербайджанці. В цьому ж 2001 році, коли робився перепис, у Неліпіні 22% записалися русинами. Це один з самих високих Там процентів. більший процент був у Ганьковиці, там 91 з лишнім. Це в той час, коли у Сваляю там 4,5, у Голубинному 4, теж там з копійками. І якщо ми глянемо на карту і як було проголосовано, то Свалявщина найбільше проголосувала за русинство. То центр, можна казати, русинства. Тепер шкода трохи, що нема ніякого фестивалю русинського чи ще щось. Треба знайти тих. Війна. Ну, да, але ж до війни можна було теж провести. Ну, проводили, позирайте, було Поляні. Я свіду зрів під Бескидом, прекрасний фестиваль був проведений у 19-му році. Ну, то чисто русинський був? Чисто русинський. На Мукачеву замку. Послідний фестиваль був проведений 21-й рік у Мукачеву замку. Називався «Нахтема Рокаши». Проводилися і у Мукачевському театрі драматичному, і у Ужгородському театрі «Бавок». Фестивалі проводилися, але їх треба було в управі, треба більше. Звернемося до переписа 2001 року. Жиди ще б сталися, бо на той час всі виїхали. У 1978 або 9 році остання єврейська фамілія з Неліпіна. Бо Сваляві є, а в нас в Неліпіні не було. Клаймани виїхали останні. То була найбідніша сім'я. Багато в районі і Мукачеві знали Лаю. От ту Лаю знали всі, бо вона така популярна була. Єврейки, вона досить така здорова була, об'ємниста, та за неї всі знають. Знали її сина Бердія, бо він у нас був ансамбль, Неліпінського ансамблю. Ну, а швабо жили ще на той час? Шваби є, ще й тепер є мадяри, є шваби. Ну, питання в тому, що не всі записувалися по національності. Баумани тут у нас є. Вони німці, вони одні з тих перших німців, які були. Але діти їхні всі записалися вже українцями. Тепер, коли вони хотіли виїхати на постійне місто в Німеччину, вони вже знайшли ті корні, знайшли звідки вони що, і вже писали в своїх документах, що вони німці. Тобто, як правило, основою був перепис 21-го року. А як швабо попали сюди? Шваби попали тоді, коли будувався завод
у 1907 році, і вони перейшли сюди як спеціалісти. Часть Сольва? Да, Сольва. Часть попало, просто женилися. Ви колись розказували дуже інтересну історію, яка смішна мало. А ну перекажи, дівуйте добре. То ми приходимо на Великдень, а ходили туди діти, ну, практично хижі до хижі, і там десь 5 копійок дадуть, там 3 копійки, де як дадуть. Ну, не знаю, чи ти пам'ятаєш, вибирався там тройний одеколон, чи одеколон Кармен, чи ще щось. Сірничок клав, порфін, да, так ми туди називали. А швабликом заткнули, щоб менше. І приходили. Ну і заходимо ми до. Я потім пізніше знав, що то там колишній директор Неліпінської школи жив, а вона була із Східної України. Ну, заходимо ми у двір, і я з братом. Брат у мене на 2 роки молодший. Нам було десь так по 7-8 років десь. І брат перший говорить до неї: ви папіші? А папіші в нас? Папіша є католик. Римокатолики нас називали. Ви папіші? А в Неліпіні теж фамілія Папіш. А вона, як вчителька, знає, що Папіш є фамілія, і вона говорить: ні, ми не папіші, ми абелі. Ну, брат каже: раз ви абелі, вас може поливати. А тоді на римокатолицькі свята ми не дуже ходили поливати, а от коли наші були, ну, то село православне, по крайній мірі тоді більшість всі були, які підпільно залишилися греко-католиками, аж до 49-го року у нас повністю було село греко-католицьке. Якщо у нас були 6 православних, у Сасвіці було 185 чоловік. Вони мали свою церкву православну, мали греко-католицьку, та, що тепер ще є, і мали православну. Ну, з православної зробили склад, і в 61-му її знесли, і православні перейшли у цю. А в нас одна церква була, і практично других розповідань не було, було ще євангелісти-баптісти. Їх було вже коло 20 чоловік в кінці 40-х років. На то много на той час. Перейдемо до Неліпінського курорту, тому що це був один із самих таких знаних курортів того часу є Австро-Мадярщина. Він процвітав, туди з'їжджалися люди з усієї держави, приїжджали з Загатара. Я знав, що ви зглядали це звідання, і будьте добрі, розкажіть маленько детальніше, то буде слухачам інтересно. Говорити про Неліпінський курорт можна дуже багато, я сильно не буду говорити, розкажу, але що такі. Коли побудувався, почався будувати в 1798 році. Під Жупана Лоняй такий був. Ну тоді взяли колишню хижу спиртзаводу, так називаємо, виготовляли, мабуть, самогонку варили, який то завод міг бути, але всюди пише, що то спиртзавод був. Облагородили трохи керничку, поставили дерев'яні ванни, і так починалось. Але воно дуже скоро почало набувати популярності, люди почали йти. І це адміністрацію Шемборга заставило щось робити. І вони почали вже в 1800 році, вже відкрили перші купелі. Ванни, правда, були дерев'яні, харчування було під відкритим небом, купелі працювали із травня до жовтня. І це весь так період, можна сказати, мадярський період, за Чехословацьке я не знаю, бо дуже мало відомостей є. А тут лише півроку вони працювали. Почали розвивати вже в 80-му році із цієї будівлі спиртзаводу. Вони були спочатку лише житлові. Зробили дуже хороший, красивий готель «Ержибет». Облагородили кімнати, поставили більярдний стіл для досуга чоловіків. У 10-му році вже побудували кегель. Альтанки поклали кругом джерела. Джерело вже обмурували, вже можна було як з кринички черпати. Ну, по-моєму, назву мало, ні? По-моєму, Ержибет. Ержибет – то є цей перший готель, який був. От з цього спиртзаводу, що зробив, то був перший готель Ержибет. Далі, коли почало розвиватися, взяли колишній хлів, і після того була конюшня, і зробили ще одну будівлю, яку назвали Стефанія. А вже в 30-му році, 1830 році, побудували, ці дві будівлі були із вальків. А цю побудували вже кам'яно-цегляну. Двохповерхова будівля по швейцарському стилі, все було огорожено. Кругом того були вже ресторани, були танцювальні площадки. Музикантів для танців запрошували із різних кінців. Адміністрація брала на себе обов'язок їм житло і харчування. А плата була, самі відпочиваючі платили, хто ходив на танці, платили ці гроші. І це було в Липовому парку. Територія парка була коло 2 гектарів. Великий Липовий парк. То дуже красивий був.
такої красоти, якщо глянути тепер на карти 1865 року, не було у Закарпатській області, я не знаходив ніде. А на фотографіях старих можна побачити. Тільки там квітів. Дідико розказував, що його стрико був старшим над тими, хто доглядав за цими клумбами, відмітав дороги і тому подібне. Санаторій розширявся, люди користувалися великими благами, в основному студенти і офіцери, їм давали льготи на придбання путівок. Крім того, санаторії організували різні поїздки на Ждемирський, Осянський. Там Бадаска. Там Бадаска була, і там треба було єгеря наняти, який супроводжував тих відпочиваючих. Крім того, на бричках водили людей під поле з бин. Тут у нас зроблено штучне таке озеро. Галаштів, та площі там трохи було більше як гектар. Розводили форель. Там можна було ім'яти, теж треба було заплатити. Можна було на лодках взяти покататися. Окреме озеро було, де ловили, і окремо, де розводили оцю форель. Дуже красиво було, мальовниче. Трохи вище побудували, така зона відпочинку була, де відпочиваючі могли на гойдалках погойдати. Була така смотрова така вишка, щоб роздивитися різні атракціони. Туди можна було йти як лісом, так і сюди була зроблена спеціальна дорога. Коли літом сухо було, можна було проїхатися бричкою. Коли дощана, після доща, бричкою не можна було, щоб не наробити ніякі колії. Бо дорога була засипана піском річковим і гарно укатана. У 1871 році, коли побудували желізну дорогу, зупинка була лише в Неліпині, Сваляві не було. Але в 1860 році, ну, казати на 10, почав розвиватися вже Полянський курорт. І з Неліпина добиратися в Поляну вже було невигідно. І тому зробили зупинку в Сваляві. І тепер ми не раз можемо зустріти надпис «Свалява-Гашалова». Питання, чому двойна назва? Ну, Неліпино в дужках, а Свалява основна. Тому що людям треба було добиратися і в Поляну, і сюди. Внаслідок вся дорога була з Неліпина до Сваляви, вся в липах, викладена річковим камнем, і ті шви були засипані піском, теж річковим. У нас дві вулиці, теперішні Добоша і Метрака, і одна вуличка йшла ще до одного джерела желізного, зовсім друга вода. По-нашому мала дуже багато ржавчини. Там теж купіль були, і туди теж вимушено було все камінням. Ну, на найбільшого розквіту санаторія було в 1907 році. Але в 1907 році почалося будівництво заводу «Сольфо», я вже згадував. Поставилися комини, із комини дим, коли йшов західний вітер, дув все на Неліпино. І після цього вже Неліпинський курорт, він був, існував, але в нього великі кошти, так як до того вкладалися, у нього вже не вкладалися. Більше почав розвиватися Полянський курорт. А тут, в 2014 році, коли почалася війна, офіцерів поселили у будинках санаторії. Солдати були, до 2 рот були у нас тут. Такий Володимир Левицький у своїй книзі «Спомин», він пише якраз про ці події, як він жив тут у тому, як посилав розводи солдат на Воловеччину туди, як на Уклин. Ну, вони потім забралися і перейшли на Ужок. Ну, він дуже гарно відзивається про це місце, де він був. Каже, ми жили в Віллі Карловській. А Карловський – то лікар, який дуже багато вклав для розвитку. Лайош Карловський. Так, він дуже багато вклав для розвитку нашого санаторного, будемо так, краю, регіону. Як в Неліпіні, він вже в Неліпіні перший взяв, потім поклав, де завод тепер мінеральних вод урочище Кваси називалося раніше. І так, він поклав був 6 ванн, але вони не оправдалися, і він через пару місяців їх перевіз в Неліпіно. Він купив свалявські води і полянські води за 2,5 тисячі форинтів. На той час досить така велика сума була. Ну так і Лугі Маргіт, тож він присвятив доці своїй доці. Помер він тут в Неліпіні, але похоронений він у Сваляві. Чехословацький період дуже мало відомостей про санаторій. Ну, і, чесно говоря, як десь прочитав якийсь замітку мадярський, що чехи дуже мало вкладували не тільки в Неліпінське, але всі санаторії Закарпаття. Вони свої там Карлові Вари розвивали свої санаторії. І в 29-му році зробили з одного корпусу дитячий сиротинець, де лікували від туберкульозу. У 39-му році вже... То Червоний Хрест, по-моєму. Так, Червоний Хрест, так. В 39-му році вже практично перестав
існувати Неліпінський курорт. Коли чехословацькі війська після Карпатської України відступали, вони залишили один склад тут, думаю, там, де були жидівські купелі. Каже, ми звідти нічого не вивезли, бо ми пішно відступали. І каже, ну, теж споминав одного штабс-капітана, і він каже, мені би, каже, сказали, що ми ще у Сваляві, мабуть, не були, коли Неліпінці то все розтягнули. То все так було. Пізніше в тому приміщенні, я так думаю, що німці теж зробили склад і відступаючи його зірвали. Прийшла радянська влада із санаторії і зробили міжколхозстройбуд. Міжколхозстройбуд пішов у Сваляву, те передали колгоспу, а колгосп і зробив із них свої контори. Після передав школі. Вже в 61-му році то вже будівлі належали вже Неліпінській школі. З того часу можна сказати, що це була центральна школа Палацу Рудольфа, а, до речі, чехи його перейменували у Братиславу, а Ержибет назвали Прага, а Стефанію назвали Карпатія. Радянська влада із Рудольфа зробила склад. З допоміжних приміщень, теж складські приміщення для овочів, картоплі, буряка і тому подібне. Маштальні, свинарники поробили всю пилораму з кузнею. У 91-му році, у 2009 році школа перейшла в нову збудовану школу. У 2011 році районна рада списала будівлі з свого балансу. Люди так само, як і ті склади, потихеньку розокрали спочатку шифер, черепицю, пак розібрали ті вікна, двері, то затекло і почалося розрушувати. А Палац Рудольф купив Ценько. Він його зробив, хотів запустити його в експлуатацію, але не зміг, тому що треба було каналізування зробити. В Неліпні каналізування нема. Хоча, коли будувалася школа, він казав, що я, каже, дам 150 тисяч, 420 тисяч було для каналізування шкільному передбачено. То зробили біотали там, і так вони по сьогоднішній день. Ну, а я прораховував тоді, будучи в Раді, з начальником комунального підприємства, треба було 900 тисяч, щоб побудувати каналізацію. Це від нової школи до Екселента в цім заводі. І так каналізація не побудувалась. Уже з 2010 року то практично будівля стоїть. То вже 15 років відремонтована. Вже дещо там діти бавляться, чи камінням, там скло розбили, чотирни покрали. Ну, така, як у нас є всюди, та будівля пустує, нічого там немає. Добре, видите, що курорту, як і люди, мав свою судьбу. Полянський вижив, став знаменитий, хоч тепер теж він занепадає порівняно із сонячним Закарпаттям. Луги. Маємо там Квітка Полонина, Кришталеве джерело, 2 санаторії, і фактично заводик робить стара назва Маргіт вернулася, а Неліпінове – це саме така нефайна судьба цього курорта, тому що пропав повністю. Юрій, я скажу тобі, що приїжджали у 2000-х роках євреї із Ізраїля, і вони хотіли тільки Неліпінську воду брати. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Михайло Івановичу, у вас фактично дуже много вулиць, які названі іменами діятелю русинської культури, русинської історії. Но це і Метрак, і Добош, школьний інспектор якраз чехословацького періоду. Чия заслуга, що у вас не забувається минувшина і ще якими іменами названі у вас вулиці? Як я казав, Неліпіно проголосувало в свій час 22% за русинство. Русинство є в душі в кожного з наших. Можливо, якщо б ті, хто робив перепис і не наголошував на тому, що треба записати українцями, а не русинами, можливо, написали б багато більше. Вулиці – це здобуток депутатів сільських, які, коли прийшло перейменувати, допустимо, вулицю Леніна, яка була у нас перейменована на Духновича, нашого просвітителя. Дуже добре. Борканюка, який був героєм там радянської влади, перейменували на вулицю Метрака. Добуша, я зараз вже не пам'ятаю чого, але Добуш теж наш. Він жив в Неліпіні, Іван Добуш? Він не тільки що жив, він дуже багато зробив для Свалявщини, та не тільки для Свалявщини, він зробив багато для... Він був першим учителем у нас в Неліпній школі з 1901 року. Ректор
його племянник, теж вчився в нього в школі, Ужгородського університету. Ай-яй-яй. Вчився в нас тут в школі, і після того вже Чекайте, Стефан Довбуш. Степан Довбуш. Степан теж Іванович. Не його син, а лише родич. Ну, вчився тут так як був Стрика. Довбуш 26 оркестрів організував. Дружества. Як по Воловеччині, в Сваляві, і то давав свої особисті гроші. І то не було машин, він в бричці їздив. Не раз простудився, хворий був. Я часто згадую, коли десь говорю про нього, той випадок, як він переймав екзамен у Тибаві. Інспектор приймає екзамен у учня і каже, покажи мені на карті, де є Тибава. Хлопчина дивиться на там, ну він мені там тикнув де. Каже, покажи, де Прага. Тут знов дивиться, не знає, де Прага. Каже, ти нічого не знаєш. Ну, екзамен там приймали, після екзамену, як завжди, там його почастували, бо ж треба було чоловікові поїсти. І він вирішив, щоб не йти дорогою на Мартина, Тибову, Сваляву кругом, думать, я перейду через верхи, і то ближе, і я скоро буду вдома. Коли він піднявся на Мартинські горби, заблудив. Дивиться, вогонь десь там блимає. Підходить і каже, хлопці, а як на Неліпіно пройти? А один каже, та ти мене звідав, де Прага, те, що я не знав, а ти не знаєш, де тут Неліпіно. Ви поступили в університет, це інститут після армії, це до армії ви Після. Я 2 роки проробив на заводі «Електрон», а після того пішов на підготовчий, 9 місяців на підготовчих був, і так поступив. Ну і де ви після учоби робили? Кончилося навчання у Львівському політехнічному інституті, прийшов інженером-конструктором на завод «Електрон». Тут зарекомендувався непоганим конструктором, мене запримітили, вирішили направити якимось інструктором у райком партії. Такий метровці був у нас. Він перевів зі мною співбесіду і записали у резерв. Але так, чесно говоря, за мене забили. Я далі працював на заводі «Електрон», далі пішов у 94-му, пішов на «Стройдеталь». Там проробив, а кінця 94-го, з 95-го я робив 15 років, практично проробив у Мукачеві на барві. І вже після того перейшли на державну службу. На державну службу за мене згадали у 2001 році. Треба було заступника першого до Дідовича, він був голова адміністрації. Мене запросили, а губернатором був Балога. Погодили із Балогом, він не був проти, хоч я його працівник, директор фірми був. Я перейшов сюди робити, але через півроку помінялася влада, прийшов Москаль, чесно говоря, як русинів не любив. Коротше, від тих людей, хто були москалів, не тільки мене, а всюди по області було звільнено. Далі знову повернувся на бару, проробив ще, то було 2001, в кінці 2004 року мене вже запросили на посаду голови адміністрації. Ну, знову я 4 місяці пропрацював, мене вибрали депутатом в район, а депутати районної ради вирішили зробити з мене голову районної ради. Я так перейшов у районну раду, де став головою. При вас у 2007 році було прийнято рішення про визнання русинок окремішнім народом. Так, в березні обласна рада прийняла, а ми, по-моєму, навіть скоріше прийняли. Вони лише підтакнули нам, що мали на когось зсилати. У нас не було такого просіння. У нас були депутати, я кажу, то депутати одні, які ще щось хоч мало думали про район, бо ми зробили. І так, як Микола Ріжко, Балаш із Кирицьок, тобто люди, патріоти були свого краю, які дійсно любили. І коли прийшло голосування, в нас практично всі були, будемо казати, такі чиновники, які боялися, що влада десь може їх там за то упрекнути, а тут дуже велика дискусія йшла про русинство за і проти, то у нас пройшло, можна сказати, на ура, практично не було нікого таке, щоб відкрито сказав, що ми проти русинства. Я давав вказівку там юристі нашої ради, щоб проробила документи, чи буде порушення Конституції, якщо ми приймемо такого. В Конституції такого нічого не було сказано, і ми сміло прийняли то. Тим більше не було ні тиску, ні з області, як не по лінії адміністрації, так і по лінії обласної ради. Хоча у обласній раді теж були дискусії, але там були політичні партії, такі як Народний Рух України, який категорично не хотів признавати русинство. Я не розумію, чому така нелюбов до русинів. Я рахую, що русини як з одного боку Карпат, так і з другого боку Карпат. До 19-го року, можна казати, минулого століття було більш нормально, співпрацювали.
Починаючи з 19 року, коли стала Подкарпатська Русь, потихеньку почалася як з одної сторони, так і з другої. Не знаю, чи то іммігранти, які прийшли проросійського погляду, почали сильно тут давити, чи що. Чому таке протистояння? І я так думаю, поки буде протистояння русинів з того боку Карпат, проти цього нічого не вдасть. Треба робити, щоб у нас зладити ТУНІ. Вони у нас щось називають сепаратистами. Чого сепаратистами? Візьмемо таке. Росія говорить, української мови немає, то діалект російської мови. Ви подивіться, що українська влада говорить. Закарпатської мови нема, русинської. То діалект української. При тому там любий лінгвіст середній легко докаже, що мовна диференція дуже не велика. розумію, що я розумів, що є русини, які радикально настроєні, типу Гецька і там тому подібно, які там відокремлювання, треба державу. Та ви спочатку об'єднайтесь, підтримувати культуру. Наш язик, я сам забуваю, я знаю слова, значення слів. Якраз наша я бесіда доказує, що ви чоловік, русин, но проробив на державній службі і не мав паралельно можливості чути русинську бесіду якраз на такому рівні, вам тяжко вже говорити по-русинськи. Так, я розумію, я всього розумію, що але слова в мене самі вплітаються. Ви просто рахуйте, що служив я в українському, будемо казати, батальйоні, тому що хоч під Москвою служили, але в нас було 70% українців. Западна Україна. Да, Львівщина, Тернопільщина, Волинь, ну і закарпатські хлопці. У нас 8 хлопців були з Закарпаття. Ну і само собою, як їх більше було, ви говорили. Вечором команди давалися на українській мові. І це говорив старший сержант, який у нас був, Казабаранов, який мордов. Він навчився по-українськи говорити, давав команду, читаш якусь струнку вечором, коли вечірня провірка була. Прийшов з армії, якщо там всі мішали закарпатські із руськими словами, я закарпатський і український мішав. Далі пішов 6 років навчання у Львові. Там строго треба було. Пам'ятаю, в теперішньому Маріуполі я виступав з докладом на українській мові, стає викладачка, професорка там якась і говорить, а чому ви не на русском язикі? А я кажу, так я на території України, та у нас на українському. А к нам негри приїжджають і на русском язикі говорять. Тобто я говорю, що Львів то був такий осередок, де сильно трималася та українська мова. Ну, там є, як у нас є там венецькі, словацькі запозичення, у них там є польські запозичення. Звідти директором одної фірми, другої. Хочеш, не хочеш, приходиться говорити по літературному. Державна мова. Та по-любому документація, люди з прийшов різних у країн. державні структури. Треба говорити Тим по-тому. більше. І я тепер мішаю слова, ну більше говорю, будемо казати, українських слів, чим русинським. Ну, але я кажу, я русинські слова, я все розумію, знаю, ну, але забувається і проходить асиміляція. І воно так буде, якщо не буде не тих русинських шкіл. Пам'ятаю, Василь Васильович Сарканич, Небесного, він дуже робив на ті школи, добивався, щоб було якесь фінансування. І то чоловік, який зробив для Свалявщини, я рахую, що безцінний вклад вніс іменно в русинство. Ну, патріот був, він душов, він жив тим. Прибіг навіть нашої бесіди доказує, що асиміляція робить своє. І тому дуже багато наших людей, вони переходять на українську, патріоти, русино, вони переходять на українську, тому що життя їх заставлять, і вже поговорити по-русинськи вони не можуть. Та не можу я, які русинські передачі веду. Я не годен нормально говорити по-русинськи, тому що десь вже заміняєш українським словом, то є слово, яке є, яке в обіході тричиться чаще, як скажемо, то русинське слово. А які ще райони в Отямете прийняли такої точно рішення? Я зараз 100% не буду стверджувати, але думав, що Воловецький, Мукачівський район, то однозначно. Думаю, Ужгородський підтримав був, то і Великоберезнянський мав теж підтримати ці питання. В Великоберезнянщині теж там багато русинів живе, хоч і там є і словаки, і то, але багато... І Іршава майже як. Іршава, там був Станко, може бути, що і Іршава. Михайло Івановичу, а це робите в архівах у ДАЗО, в других архівах? На жаль, не роблю. Не роблю, тому що, по-перше, треба знати мову. Крім, будемо казати, русинської, української, руської, я другою мовою не володію. Але як я знаходжу матеріали, зараз вам кажу. Я заходжу в інтернет, заходжу в старі газети, набираю слово Гаршалово, то мадярське слово, і якщо там десь мені висвітлить те слово,
Я копірую тот абзац і вже пишу. Якщо там воно більше щось стосується Неліпина, я тоді вже більше розпечатую і стараюся десь хтось, щоб мені переклав. Ну, питання в тому, що На перекладач можна метати, ви знаєте. я на перекладач кидаю, але то переклад там дуже такий польський. Є. І якщо б я то виклав, то так як мені перекладе той, то люди бися, мабуть, сміяли би, казали, що цей надрукував таке. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Другої вогули у молодості. Що було таке захоплення юноші? У 10 класі ми 4 однокласників вирішили скласти у лапках конкуренцію в нашій юніці. Ясна річ, що то ми не могли скласти, бо там хлопці всі з музикального світу були. А я один мав музикального світу. А інші знали музикальну грамоту, бо ми грали у духовому оркестрі шкільному. Ми зорганізувалися. Один на трубі, один на гітарі. Я мав таку маленьку фаємі електронну, можна було підключати до телевізора, хоч до чого, усилитель такий. Ну, але ми купили колонки, купили усилитель. І спочатку вирішили, що другий день на свадьбах будемо грати. Але потім свадьби не завжди вийшло, ми пішли в Сасівку грати на танці. З Сасівки нам мало стало, і ми перебралися в Полоської. І в Полоському грали. Потім там вийшла якась заковирка із завідуючого клубу, а мене направили у школу, у Віршаву автошколу з військкомата. Там цілий тиждень навчалися, там я спав. Тут останній автобус в неділю йшов в 6 годин вечора, а перший автобус в 5:30 йшов на Мукачево. З Мукачева треба було до Віршавися добрати, вийти, занести сумку і після добратися ще до автошколи. Тобто я там півдня тратив. А в нас наряди давали, як в армії, або територію замітати, або ще щось. В кінці кінців я відмовився від густи у ансамблі, а вибрав автошколу. Ну, замість мене знайшли скоро хлопчину, теж такий Сергій Повідайчик. Потім довго грали, вони потім організували свій ансамбль «Глорія». Ну, ми грали тоді без назви, без нічого. А я лише грав вже в духовому оркестрі хімзавода, політехнічного інституту, електронському духовному. Коли електронниця розпав, духовий розпав, то я вже після того ніде вже не грав. Михайло Івановичу, що плануєте на будучної? Близької, мало далі? Мене одного. Я хотів би зібрати чим побільше матеріалу по Неліпину. Хотілося б, щоб вже багато сіл мають свою історію, мають то. А мене захоплює Аржевітін такий, який написав там, не знаю, 4 чи 6 книжок, таких там по 400, мабуть, і більше сторінок про своє село. Но йому було простіше. Він взяв людей, загнав у архів, і йому вибирали ті дані, що там є, і обробляли то. Я на таке не претендую. У нас на Ліпіні дуже багато відомих людей, які я сам тепер лише знав. У нас є такий Левко Ілля Іванович. Чоловік, який в 17 років втік на Донбас. Він перевершив Стаханова, якщо тобі щось прізвище говорить, Стаханов і Зотов. Ну, у нас в радянській прізвищі вчили Стахановський рух і то. Він добув більше вугля, чим той. Йому не дали, бо він не комуніст був. Ніхто не знає. Йому ж дали тепер, та не тепер, а раніше дали з Донбасу, прислали таку брилу, вугля, до 60-річчя йому прислали. А він, коли вийшов там на пенсію, шахтери скоріше виходять на пенсію, приїхав в Мукачево, купив стадіон «Харчовик», відремонтував його, і тепер діточки там часто грають в футбол. І от він каже, я би, каже, хотів, щоб була якась книжка. Йому не знаю, хто сказав. Каже, я мрію, тому тут у нас за Новий Давидко, за всі села є книжки, а у нас нема. Та каже, роби щось. Та кажу, Ілля Іванович, я роблю, але я не можу осилити то саме. Було б, допустим, чи школа, чи ще якісь матеріали. Я свої матеріали просто віддам, що я знайшов любому, хто напечатає. У нас Суковський такий був футболіст. Я за нього не знав, прочитав замітку одного речення. Тепер, коли ми були на карпатознавстві із Михайлом Федоровим знайомився, він мені скинув у матеріали, що було в нього про того вчителя. Я тепер беру ті фотографії, зрівнюю з фотографіями, які в мене є шкільних вчителів, що були в той період. Шукаю, чи є він у нас, чи не є. Добош Іван Іванович, він брав футболістів, там
як кажуть, Довбишина наш, то у нас унікум був чоловік, він до всього. Як до духових, так до школ, так до дружества, кооперативу, все створював. Він то думаю, що ми просто його не оцінили. Автор букваря. І буквар, да. І він брав цих вчителів до себе на роботу. Хоча він знав, що вони спортсмени більше часу. Їх вже називали літаючими футболістами. Вони Літаючі вчителі. Що би ви пожадали Карпаторусинам, нашим землякам? підтримувати один одного, держатися купи, обов'язково Рукаша. зберігати свої традиції, бо в кожному селі у нас традиції дещо в чомусь щось відрізняють. А що би сте пожадали русинам світу і слухачам на МФМ, бо то не лем русино, бо живуть в многих державах, і вони люблять цей язик наш, де слухають наші передачі і є фанатами їх. Перше, мабуть, собі хотів би побажати, що треба нам мирного неба, і щоб був мир у світі, не тільки в нас, або по цілому світі. Хотілося б ясно річ, що з тими русинами, які нас підтримують, десь, щоб вони більше приділяли уваги. Хотілося б, щоб жили всі дружно. Добре, Михайло Іванович, я вам дякую. Дякую за дуже таку інтересну бесіду. Я думав собі, що історія Недіпина буде написана вами, і вона буде одна з ліпших сільських історій краю, і поможе вам Боже. Голоси Русину Подкарпаття.